відкривається карцер, я бросаю цю крису до рота, викручую цю тряпку, а там таких виводок черв'яків. Я з'їв цей виводок і ще вирішив його залишити, щоб він ще один виводок зробив. Їв я там від голоду мило, з мене зняли штани, і він намагався зґвалтувати. Я говорю, да ви ж там проти гей-параду, проти Європи. Там мені говорить, Путін, говорить, мені Європа, я хочу. Поролоном з водою змочують тіло і потім підключають клеми на соски. Я вирішив повіситись, да. Катівня я такий шеврон повинен був з'їсти. І тут я сховав. Коли почалася війна, я пішов 24 лютого самостійно добровольцем до військкомату, а мій батько, я хотів, щоб допоміг моїй сім'ї евакуюватися. Але 25-го зранку вже на території військкомату хтось сказав, що хто це такі дурні, прийшли з самого ранку вже під забором, там стоять в черзі. І це прийшов мій батько зі своїми двома однокласниками, які також були військові. Один з них льотчик, а інший був на підводному човні колись. І це вони троєм прийшли до військкомату. Я казав, що я на тебе сподівався, що ти допоможеш моїй сім'ї виїхати, як тільки буде така можливість. А він сказав, ти будеш воювати, я буду вдома сидіти. І я на це вчився. Тіло обгорівше мого батька винесли звідси і вивезли в локацію, яка поблизу села Анісів. Але тут кажуть, що тут була катівня, і його, коли взяли в полон в районі ферми, його сюди привели ще з 5 чи 6 військовими, нашими військовими, які вже були поранені. Мій батько надавав йому саме медичну допомогу. Хтось з місцевих розповідав моїй матері, що він дуже сильно кричав «відпустіть мого сина». І він можливо думав, що я також тут в полоні. Тому що коли беруть в полон, очі усім зав'язують, і ти тільки можеш чути, що хтось поруч ще з наших, але не бачити. Це як вид катування, таке, можливо, його спалили. Він був військовий пенсіонер, і свою службу він завершив ще при розпаді Радянського Союзу. З Артемом Шереметом, Юрою Вороною. Ще декілька фамілій, які не буду називати, тому що вони ще в полоні. Ми приїхали сюди відпочити і хоча б деякий час просто поспати, тому що ми взагалі не спали усю ніч. Приїхали 2 жінки, але вони не з цього села були. І вони цікавилися, можливо, нам треба щось приготувати, якась допомога. І вони тільки виїхали, почався сильний, зі сторони Івановки почався сильний артобстріл прямо по цій будівлі. Цивільні нас також здавали, але здавали, я не знаю, за яких умов вони здавали, чи їх там шантажували, просто такі випадки були, і вони були тут просто, одні ховали, інші здавали. Оця виямка, вона просто врятувала мені життя, тому що снаряди падали отут просто. І я не знаю, як я тут змістився, але я так вжався в цю землю. Це з учетом бронежилета, каски, і комбат дали команду переміститися в зону кладовища, щоб наш взвод зайняв цю зону, тому що на фермі були всі основні сили. Це була 58-ма бригада, 16-й батальйон, 21-й батальйон, які вже підвозили кожного дня нових і нових мобілізованих людей. А наш взвод окремо від усіх знаходився на кладовищі. У нас було всього там 10 чоловік, і ще нам допомагало 3 цивільних людини з місцевих, які нам вели з нами спостереження. Це місце нашого крайнього бою. Поряд зі мною Галина Олександрівна, це мама Юри Ворони, мого товариша. І на фото ще Шеремет Артем Валерійович, другий кулеметник нашого розвідвзводу, який загинув також на цьому місці. Це був мій окоп, мій Юри Ворони. Там я підрізав гілки, щоб такі як бойниці для ПКМ виходили. Бій почався о 9 ранку. З 5 ранку
У нас була зміна на спостереження, і нам з Юрою вперше за увесь цей час була змога відпочити, і ми пішли в будинок. Прийшла місцева жителька, яка нам допомагала, яка нам давала лопати, щоб ми рили окопи. Вона нас розбудила, ми з Юрою спали. Юра там спав, я спав тут. І вона сказала: хлопці, вставайте, я вам зготувала борщ, поїжте. Вона занесла сюди не ТВН, а вона там кастрюлю якусь з борщом. Ми навіть її не встигли скуштувати. Ми ще з Юрою такі були такі ще заспані. І пішла. І тільки вона вийшла, буквально десь хвилин 10, ми почули танки. Команда танки. Хлопці, які були на вулиці, танки. І перше, що я зробив, я піднявся головою, я спав сюди, я підняв голову. І тут побачив вікно просто такий, просто длинний такий білий снаряд. Я просто бачив, як він летить. І він потрапив туди, де льох, в ту сторону. Ми з Юрою в спальниках почали вискокувати на подвір'я, і інший вистріл відбувся вже коли ми тільки дісталися порогу. Я тут встиг зняти спальник з себе, випригнути. Тут були сходинки, і я сразу в нуль, так, обережно. Трофей. Так, зараз. Тут я впав, спустився в положення нуля і почав повзти за льох до позиції Артема Шеремета. В нього було вже поранення в області шиї. Я почав йому тампонувати шию, за ним одразу четвертий постріл. Я вже вжався в землю, закрив очі автоматом, вжався в землю. Там був Юра Ворона на сходинках. Там були постріли один за одним з танку. Четвертий вибух. Все, я просто відключився, прокинувся, що в мене кісточка торчить через щоку. Нема частину зуба, і все в крові, і шолом просто отут аж розорваний такий. Я перевернув, в ушах все пищить, тут же був льох. Я переворачую Артема, а там голови вже нема. При цьому я ще намагався якось, хоча б пульс, щоб розуміти для себе, взагалі він живий чи ні. Взагалі ніякого пульсу не було, танки вже були дуже близько. Я почав повзти до Юри, але за рахунок того, що в мене був сильний шок, контузія, в мене в ушах так піщало, кров йшла з правого уха. Піщало ліве, з правого йшла кров, я не знаю. Поранення прийшлось на цю сторону. Тут було 49 осколків, 8 в щелепі, 4 в руці. Але я не знав, що рука була поранена. Вона просто жгла, і вона була під одежею. Звідси я почав повзти до Юри, але я не знав, що це Юра. Я його назвав Ярик. Я дивився в очі Юрі. Юра сидів на сходинках. Отак. Отак він сидів, просто оперся, в такому положенні він просто завмер. Я підповз, почав його отак калашматити, і я дивлюся, у нього стекляні очі. Я не розумію, як він загинув, тому що в нього взагалі не було тоді ні крові, ніяких таких ушкоджень, як у Артема було очевидні ушкодження. І я дивився в очі найкращому другу, але я його взагалі не міг впізнати. Я казав: Ярик. І ще доклад комбату вночі, я сказав, що це Ярик загинув. І весь полон я думав, що це загинув саме інша людина. Я залишився один. Взагалі один, уже нікого живих уже тут не було. Вирішив я стріляти, тому що у мене було тут 8 коробів з ПКМ. І коли почали МТЛБ отак проїжджати, вони десь дистанція була до них, мабуть, метрів 300, 400 було. Я почав бити по другому МТЛБ з таким уже, знаєте,
як буде, так буде. Перша МТЛБ поїхала, а по другій я поцілив, вона підірвалась. І як тільки я провів цей бій, я вистрілив усю ленту, тут залишалося ще 7 коробів. Я вже розумів, що я їх не встигаю навіть заправити і немає ніякого сенсу. І тільки після того я вже зрозумів, що танки дуже близько. І момент, коли я вів бій, відстрілявся, це дало мені змогу такого адреналіну передишки. І я став і думаю, що робити, нема сенсу просто чекати, що мене танки зараз прийдуть. Я почав тікати. Тільки я приструбнув забор і сховався тут в траві, все, пішло колона техніки. І вона просто почала зачищати кожну хату. Я лежав, і вони всі шукали наших військових. Заходив, і коли я почув тра-та-та перших, просто я зрозумів, що полоном тут навіть і не пахне. І так я пролежав 12 годин. Зі мною був автомат, були нашивки, я автомат поклав під себе, отак поклав його до підборіддя і просто чекав, що хтось на мене, якщо наступить, то я навіть не встигну розвернутися, бо я так в траві. Бачите, яка трава, вона така вже висока. І я думаю, якщо хтось наступить, я просто застрілюся і все, на цьому все. Тут я ховався, от від мене. Це тут була медаль цього Артема. Катівня я такий шеврон повинен був з'їсти. І тут я сховав. Дивіться, щоб ви просто не вважали, що... Он просто вже заклинив. Просто заклинив. Ну тут патрони просто стоять. Ще дивіться. Це мій особистий автомат. Через 12 годин я тільки почав виповзати, сховав отак автомат. Бачите, він навіть не прикопаний був. У мене був один ражок. І я починав вилазити туди через цю мусорку. Але тут усюди мусор з кладовища, і тому мені здавалося, що мене чує просто весь світ. Я розумів, що там вони виставили контрольно-пропускні пункти, а тут вони, якщо вони звідти прийшли, там є їхні. І я почав виповзати, вони відкрили цей тил. І потім через забор я хотів сховатися в місцевої жительки, щоб вона мене кудись сховала в будинку, але я знав вже місце, де мені потрібно було сховатися. І ця жінка мене спочатку не приймала, я довго стукав до неї, повністю комендантська ж година в селі. І вона вийшла, і я кажу, впустіть додому, ви нам допомагали, сховайте, я поранений. Вона каже, вона не вірила, що я свій. Вона не вірила, а коли я почав їй факти назвати такі, які знає тільки вона, і тоді вийшов її чоловік, і вони мене з цим дідом разом впустили до будівлі, при тому, що у них була мала дитина, донька з зятем, і вони мене нагодували, дали рукавиці, і вночі я пішов вже на свободу. Поповз на слободу. Я доповз, сховався в свальці, просто накинув на себе банки з краски, з мінвату і просто заснув на 40 хвилин. А потім, коли вже прокинувся, це було 8 ранку, почав вибігати з села і побачив вже на інших вулицях, що там підбиті танки, БМП, збиті траки, гусениця, вибиті забори. І спочатку в одну сторону, там побачив російський солдат, я побіжав в іншу сторону, там також російські солдати. І я так бачу, що вони все так більш мене починають вже зачистку. Хтось вже сказав, що я вже знаходжусь в селі, і почалась така зачистка подвір'я у всіх. І я вже просто так підняв руки і просто пішов на зустріч по дорозі. Я розумів, що отак просто в поле побіжати, я не встигну, вони не застрілять. Я пішов впевнено на їх. Мене йшов бурят такого зросту і такий помісь росіянина з бурятом. І вони з автоматами і почали мене так окружати. Кажуть, ти хто? Я кажу, я місцевий хочу. А що, ти що, дурак? Ти що, дурак? Я говорю, чого? А що ти в формі? А я так говорю, она ж на форму не похожа. И говорю, принято так в селах спецовку носить и все.
І ти що, дурак? І мені знімають капюшон, а у мене тут поранення на все тіло. І роблять шаг назад, і ці бурят на мене наводять автомат. Да ти укроп, ми вас всю ніч крошили, ти откуда виліз? І потім мені по затилку автоматом хтось уже ззаду. Я впав на коліна, мені почали бити автоматами ногами. І їх була тоді мета просто пограбувати. Ніякого полону навіть не було і думки. Вони просто почали з мене знімати ніж, мультитул, телефон. І коли вони почали знімати ремінь, там було написано «Пентагон», і вони, та ти американський найомник, де ти навчився говорити по-русски без акценту. Оділи ошейник з цього ременю і підтягнули до першої хати за перехрестком. І я, коли підняв голову, я побачив, що це хата мого кума, де я хотів сховатися. Я знав, що його мати мені допоможе, вона сховає мене. А у них стояла там техніка прямо на подвір'ї. Тоді я був готовий, що мене застрелять. Взагалі таке було, сил не було, все боліло, щелепа була поранена, голова поранена. І я був готовий, що мене просто пристрелять, і на цьому все скінчиться. Я був готовий морально вже до цього. Я став, кажу, дайте просто набрати дружині і просто попрощатись. Їх командир чи хтось повертався, він, хто це у вас тут? Вона каже, товариш командир, чесне слово, ми всю ніч тут крошили, а звідки він виліз, ми не знаємо. І я просто стою, такі очі вже ж зав'язані. І він такий, зачекайте, зараз позвоню генералу, спитаю, що з ним робити. І отак мене закинули в МТЛБ. Коли мене отак кидали на спину зв'язаного, в мене була така думка, що все тільки починається. Я був в полоні з 10 березня по 31 грудня 2022 року, 10 місяців. Із них я був 6 діб в Україні, в Чернігівській області. Географічно це Рібкінський район. Робили, туди нас привезли трьох військовополонених. І вони через півгодини застрелили відразу майже офіцера, тому що його били, він просто порожнився, і вони його застрелили. Навіть не було ніякого допиту по відношенню до нього. Потім залишився я, ще це прапорщик, контрактник, і це вже така людина в віці була, там за 45-50, можливо. І його також застрелили. Мене знайшли цю медаль атошника, мені поклали її на лоба, почали бити ногами, щоб потім зняли нашивку з цього, якого другого застрелили, прапора України, таку ж саму, як я знайшов біля автомату. І мене почали, ти що любиш Україну, і так і є ж нашивку. І мене заставляли її їсти, я не знаю скільки годин, просто слідкували. У мене в роті все пересохло, кров з рота тече, і я її так і не зміг з'їсти. Жував декілька годин, мабуть. Вони приходили, відкривали рот, вони відкривали рот і дивилися, чи я її з'їв, чи не було навіть куди її сховати. Я був зв'язаний, і потім найстрашніше, що там зі мною відбулося, це коли після медалі атошника вони за бомбіння Донбас почали. Просто мене поклали вниз головою, ця юшка крові мені стікала просто до голови. Я правою частиною просто голови відчував цю кров, яка стікала з когось з цих військових. І ноги російського, саме росіянина, стояли біля моєї голови з правої сторони, прямо тут. І він мені не давав нікуди рухатися, щоб я нікого не вповз. З мене зняли штани, і він намагався зґвалтувати. Просто якщо б це сталося, я б не знаю, мабуть, я б вже і не тримався особливо. Він мені сказав, прямо в контекст, він сказав, що ти помив? Я говорю, не мыл, в поле, в туалет ходил и листьями потирався. Я починаю все йому, почав йому якомога більше так нагнітати, щоб була якась відраза. Думаю, якийсь дитячий садок, такі залякування. Але коли він зняв повністю штани, колінами сів мені на ікри і взяв мене просто за п'яту точку рукою.
І я тоді зрозумів, що це вже взагалі, що це вже не шутки. І я почав вириватися, а цей росіянин стояв спереді і ногу вправо виставив мені біля голови, щоб я нікуди не міг відповсти. Я почав викарабкуватися, а я говорю, да ви ж там проти гей-параду, проти Європи. Там. А він, та мені говорить, Путін, говорить, мені Європа, я хочу. І в цей час на територію цієї катівні, але не в саме це приміщення, а десь поряд, почали вистріли артилерії бахкати, щось почало бахкати. І вони мене просто якось відтягнули, і цей росіянин каже, може когось симпатичнішого знайдемо. Але з наступного дня когось гвалтували, і це було чутно. І я постійно почав під ранок кричати, що хочу в туалет помаленьку, мене просто почало все боліти внутрі. А мені цей ходить, просто охоронець мене пінає ногою і мовчить, потім ходи під себе. Ходи під себе. Я кажу, я не можу. Я психологічно не міг розслабитися, щоб сходити під себе. Просто мозок мені не давав таку команду, я не міг. І тільки під ранок, не під ранок, вже було ранок, мабуть, тому що вже було, через скотч я бачив, що вже було світло. Я зміг помаленькому сходити під себе, я почув це тепло як таке. І вони, ти що? І вони мене взяли, оце переноска, удлінитель, да? Вони мені зв'язали ж руки їм, і така ще ж оранжева тройничок такий був на цій переносі. Вони мене за нього на крючок повісили. Був крючок в стінці, і вони мене так повісили, так що руки отак весь час були. На наступну добу так я висів до вечора, і потім мені допоміг російський військовий, коли я вже просто почав орати, я вже просто не міг. Там руки, отакі були руки, коли я приїхав в Росію. Я кажу, я вже не можу, я хочу в туалет, мені дуже болять руки. Він мені почав знімати з крюка, каже, хто це так зв'язав? Я кажу, мабуть, ж ти, а він, та ні, це не я, це омські отморозки. І тоді я собі вже складав картинку, що це, якщо тільняшки, що це якісь десантники із Омська. Потім мене перекинули в Курські палатки, це територія якогось дисбату на території Курської області. Там я пробув 12 діб. Нас 6 привезли. Нас перевозили цей Сергій, який мені допоміг в полоні, який пізнав мене зі спорту. Він сказав, що мені не все одно на твоє життя. Він мені так в Росії сказав, в Брянській області, коли нас виводили в туалет. Він домовився, щоб мене вивезли в палатки і сказав, що там буде дуже тяжко, але ти залишишся живим. Так як Сергій цей вдягнув мене в свої підштанники, це термобілизну в клітинку. І мене там ратник, такий позивний, начальник караула, він був просто жорстокий. Він був расист по повній мірі. І він сказав, це він зняв з російського військового, цього під мій особистий контроль. Він мені просто вночі заставляв стояти на колінах, сніг, я просто стояв на колінах біля палатки. Мені ще вирвали 2 зуби за те, що російських військових було. Просто вони дали приказ стоматологу. Нам 1 хвилину дають на поїзд, ми поїли, і я, так як у мене була ще поранена щелепа, я не міг швидко жувати. Я хліб сховав його для одного з вертольотчиків, який був з переламаним хребтом, щоб якусь їжу йому принести в цю палатку. І як тільки я виходив, я ще дожовував на ходу, бо я не встигав, і я всіх за собою вів, ніс каністру після сечі цього ж льотчика нашого. І хтось курив біля палаток і просто таке, ти що, жуєш? І він мене бере, просто отак от з першого витягує і за шею веде мене. І веде мене до УАЗа буханки. І боявся, що цей хліб мене при обшуках вони ж перевіряють, знайдуть. І я почав цей хліб їсти, бо боявся, що якщо мене знайдуть, це просто всю палатку, там нас просто заб'ють, там, можливо, до смерті. Я з'їв цей весь хліб, приїхали ми на палатки, така ж палатка саме, десь в полі. Мене поставили на коліна, і вони просто стали, 2 конвоїри, і почали на мене отак от з насіння просто шелушківці кидати, просто мені в лице. Я був вже такий заросший, бородатий. І потім виходить стоматолог, каже, я вас тут вже 1,5 години чекаю.
чому тут, типа, що ви тут стоїте. І тоді мене завели туди, я повністю роздівся наголо. І зайшов в медкабінет, і він каже, ну що будемо лікувати? А тот каже, нічого, зуби вирвемо. 2 жувательних зуби йому вирвемо. Он там почав заклятву Гіппократа, що ні, я так не буду. І я ще лежав, я побачив його лице, я побачив медсестру, яка так різко повернулася і отак і почала отак от колошматити. Тому що ще такої, можливо, це ще були люди, якщо так порівнювати. І він каже, тебе що, жалко? І тут каже, так лідокаїн колоть. Вона говорить, який лідокаїн? Щоб його потім шатало, і все. І він так включає прожектор, і це каже, ти що смотриш на нього, глаза закрой. І я лежу, мене колотить від холоду і від цього, я розумію, що це буде. І він мені вириває один зуб як клик, не, за кликом там другий зуб, і ще один зуб мудрості мені вирвав. І відламав мені ще кісточку, щелепи ту. І сказав, а чого ти зуби не чистиш? Тобі тут така гігієна потрібна, ти ж поранений і все, Он так прожектор поставив, одягнув маску, говорить, ти розумієш, де ти знаходишся? Я говорю, в полоні. Він, прости мене, це його буде слова. І цьому стоматологу я на нього взагалі не ображаюся, хоча тоді це просто був ад, тому що в мене повний рот крові був, повний рот крові. І він мені один із цих зубів, він показав йому 2 зуби, каже, досить. Досить, і пішов курити. Звідти мене перекинули на Курськ, на Курський СІЗО номер 1. Там я пробув 40 днів. Прийомка 7 годин була. Просто ад був. Так били, що, я кажу, я ще на Тулі, до Тули на Курську я взагалі не міг сходити в туалет. Я не міг, в мене просто були гематоми, я був фіолетовий, мені зламали нос, набили глаз. В бані нас всіх били, мені особисто зламали тоді один із позвонків, а через деякий час ще інший. Камера на 4, я потрапив в камеру 5-5, там на 4 людини розрахована камера, там у нас знаходилося 12. Там нари були наварені другим поверхом, і просто отак, якщо всі стоять, то просто нема місця взагалі. Допитувала контррозвідка, ОВСІН, допитувала ФСБ. Виводили на коридор, всіх отак розставляли як досмотру і просто починали бити. Били по всьому, чому можна. Їм було все одно. Там порвуться вони зв'язки на ногах, виб'ють коліна, там зламають щось, їм було просто все одно. І не було взагалі ніякої цивільний ти, жінка, там психічно хворі у нас були, просто цивільні полонені, діди старі. Годували нас, значить, зранку якісь каша на воді така, чи розварені макарони, це було таке щось ситне, чи просто січка від рису, ось стільки води в стакані, такий стаканчик маленький, і кусок хліба. Хліб там був товстий, але повністю такий пористий, він взагалі ніякої калорійності майже не ніс. В обід давали повністю на перше ось стільки просто води. Капуста, там можна, листок капусти міг просто попастись. Взагалі ні разу мені ні м'яса, ні картошки, нічого такого не траплялося. На друге теж сечка якась, чи рис, чи там гречка, мабуть. Не, гречка. Це сечка, це не зерно. Це взагалі якось. І це обід був аж в 4-й годині. Ми по сонцю, по нарам дивилися, це вже біля 4-ї, ти зранку з 6 до 4, доки ти тягнеш, це просто вже там виїдало все. І ввечері давали чи картопля з цими зразками, гнила картопля, така як свиням, і кишки риби, хвости і кості, вони проварені і просто так потовчені. Це так, як собака. І вони казали, у нас собака м'ясо, якщо не хочете сміски собаки м'ясо. Але от Пасха, мені казав дежурний, що по яйцю хочете сьогодні? Гаржанчани були б дуже вдячні, якщо так, звісно, там, всі ж православні. Получите вечором. А на обід дали на перше і друге листок капусти
залитий кипятком. Це взагалі ще гірше, ніж всі ці дні, що було раніше. І я їм цей листок капусти, а вже сил взагалі не було. Я з'їдаю цей листок капусти, я відчуваю цей приплив енергії. Листок капусти. І тоді в мене така думка була, що цей лист капусти просто вирішує зараз моє життя. Лист капусти, ви так не відчуєте просто в такому житті. І ввечері нам знову дають листок капусти. Знову листок капусти залитий кипятком. Я кажу паяцу, все буде дежурне, все буде. І потім у нас в 8 годині, коли цей шмон, вечірня перевірка, нас виводять на коридор, приходять же їхній же ж спецназ і спецпідрозділ, який цих спецназів ВСП. Нас вивели, прийшли ці буряти, прийшов чорний спецназ, який місцевий, і ці буряти, вони там поздоровались. Оце вже відчуття, що от-от, воно вже почнеться, тому що ми вже чуємо, як вони здоровкаються. І вони нас почали бити в пах. І мені казали, що ви хотіли по яйцю. І тоді я просто розумів, що я так довго просто тут не протягну. Звідти мене перекинули вже 5 травня 22-го року в Тульську область, ПГТ Донське. ІК-1 по Тульській області – це колонія особливого режиму. З 5 травня по 20 серпня я пробув в камері номер 20, а з 20 серпня по 31 грудня я пробув в карцері. Карцер номер 1, 108 днів. Нам дали каністру для сечі на усіх, але ж вона ж закінчувалася, і що треба щось було з цим робити. І кожен повинен був розуміти, що якщо він зараз сходить в туалет, то інший в землю не вилє. Йому треба щось, а вихід тільки один. І тому хто більш такий, більш старший вже на досвіді, вони розуміли, що краще я схожу наполовину в туалет, ніж потім мені прийдеться пити цю мочу, щоб інший сходив в туалет. Я бачу ці втомлені обличчя нашого прикордонника з Чернігівської області, з якими ще на Кульську товаришували. Ще одного Антоненка Олександра, який з Коцюбинська. Цього ж діда, потім ще 2, з якими ми сиділи в Кульську. Я бачу просто трупи. Обличчя бліді просто, і всі розуміють, що щось буде нас чекати. І потім вони давали команду по 3 людини, кого називають фамілією, повинні вибігати з дворика, вони відкривають, і такий живий коридор, і ти повинен проскакати через усю територію і забігти в приміщення. А там вже тебе б'ють, оформлюють, роздягають, перевіряють, б'ють і розселяють по камерам. Прийомка. Знову прийомка. Ще від тої не зажив, вже знову прийомка. Камера, як вони сортували, це була медична камера, тому що там всі були, у кого були якісь поранені, такі дирки в ногах. У нас було всього 3. Один морпіг з Маріуполя, який втратив сина на Ілліча, а сам потрапив в полон. Інший з Волновахи, цивільний, який взагалі там повністю проросійський, і це було дуже тяжко. Кожного дня били, кожного дня, і по декілька разів на день. Там я тільки присів, як на Кульську, просто сів, що в мене з ногою за стілець. Відразу камера, сразу мені, ти що, сел, ти що, команда була, встал, руки підняв, к решетке голову вниз. Я смотрю, що-то, я став, постояв, нічого, час, година, і друга, ніхто мені не дає команду відбив. Я просто так стояв весь вечір, до самого вечора так стояв. Я кажу, в мене з ногою проблеми. Та мені під вечір відкривається лючок в стінці, відкривається отак лючок, і спецназовець, молодий спецназовець, він підходить і каже, молодой, подойди сюди. Я кажу, який боксер? А кого знаєш? Я говорю, з Орла, з такого города. Він знав цих людей, і він закрив. Я так думаю, зараз можливо контакти якісь там, якось так можна буде якусь інформацію додому передати, що я взагалі живий. А що я живий, передав ще Сергій цей в Брянськ, коли мене вивозив. Він навмисно виїхав до Росії, щоб зателефонувати дружині, та здали аккаунт, і моїй дружині повідомила. Але я цього не знав,
ще, що моя дружина знає, що я в полоні. Наступний день, цей спецпризначенець, нас виводять на прогулянку. Все цивільно виводять, там щось. Когось б'ють в камерах, а нас не чіпали. Нас вивели, ми в першому прогулянковому дворику ще гуляємо, нас ніхто нам не забороняє, там спортом, кажуть, хочете займайтеся. Я бачу нашивка Барс, спецпідрозділ Барс, був на кепці, ззаді на нашивці. Тільки голову заборонялось піднімати. Я побачив це, побачив, що 16-ї камери воєнкоматчик до нас потрапив, такий офіцер, який ще досі, це Борисенко з Ізюма і з Харкова, з 92-ї бригади, мій товариш, такий просто така людина. Але, да, Борисенко слів його, тому його в карцер. За те, що той намагався зробити спробу втечі, планував. Просто планував. Цей Борисенко – це просто чистий, йому краще не повертатися. Просто, і причому, що це ж, там хватало своїх цих, хто, він злив всю інформацію. Хто був в військкоматі, хто де штаб Харкова, якої станція метро і все таке. Нас кормили перші, значить, нам дали капусту. Ми не їли там 2 доби, нам дали капусту. Така пересолена, що просто, я не міг її їсти. Я голодний, я просто викинув, тому що мене просто все вижигало внутрі. Просто все вижигало. На наступного дня дали кашу схожу, там сечка, типу, як схоже на молочну, на воді. Кусок хліба тонесенький білий. В обід дали півтарілки супа, на друге щось, і навіть декілька кусків сала, вареного, там жир, і кусок хліба. А на вечір дали знову цю капусту, і кусок хліба, і сельодки кусок. Я думаю, нічого себе, це йо-моє, це ж жити можна тут. А це було всього 4 дні. Потім отак все урізали, просто вода, потім і все. З 9 травня вилітають, нас виводять на прогулку під снігом, сніг йде. Я думаю, де ми знаходимося? Ми під снігом отак стоїмо, мокре, все мокре, ми так в тапочках, в формі в такої тоненькій, в камері холодно, постійно мерзнуть руки, просто вони сині були. Руки були просто весь час сині. Вмиваєшся отак, тому що просто холодно. Стоїш, постійний сквозняк в цій камері, і не заборонено рухатись. Стоїш головою, і почалося. Я тільки зайшов в камеру, знову відкривається камера, а нуля на виход. Я ж там доклад, а нуля на виход ставить. Я становлюсь к досмотру, мене нагибають так раком, починають бити. Було 7 людей, і 2 ззаді ще стояли, це спецназ стояв позаду. Починають бити. За Красноярцева, за льотчика мене почали питати, де він знаходиться, хто його збив, де його переховують. Я кажу, я ж не збив, я ж просто водитель. Що ти? А вони так, це усі просто взагалі тупі люди, вони вважали, що тут в Україні всі, це село велике, тут всі один одного знають. І тут тільки, вони такий бред несли, що я просто не думав, що в 21 віці, хтось так, в 21 столітті хтось так може ще такі несамітниці такі нести. Допити в усіх містах були плюс-мінус однакові. Відношення до війни, як відійшов Крим, ДНР, ЛНР, відношення, участь у Майдані, знаю Азов, правий сектор, Айдар, відношення до них. До розколу церкви, в яку церкву в Чернігів саме хожу, навіть на Кульську телефонував ФСБшник якомусь в Троїцьку церкву і питав, чи я взагалі, чи я є прихожанин. Про церкву питали постійно, просто постійно і на кожному допиті, і в кожному місці. І навіть коли я писав допит, вони саме в цьому місці мене питали, чому я пишу, вони диктують так, а я пишу там, наприклад, через О, а вони диктують мені через А. І я так сиджу, що розставляю коми, і вони там, тут я сказав, коми розставляють. Я говорю, так це ж уточнене, це ж передав, завжди ставиться кома. Де ти проходив підготовку? Я говорю, в школі. Вища освіта – це для них щось прям нечто. Просто нечто. А вони кого не допитують, хоча б середньо, є у всіх, а у багатьох вище. І для них це, як? Для них, там були офіцери, у них не було вищої освіти.
Вони били палицями. Така, як була там у Беркута, у ОМОНа. Вони такі залишають бугри такі прямо на кожі. А ці палки пластикові, вони дають такі сечки залишають. За цього в мене ноги почали гніти. Саме за цих пластикових палок. Вони просто хльосткі і вони пробивають м'ясо. Прямо м'ясо. Не верхній слой, а прям м'ясо. Потім вони ці електрошокери, балончиками у нас пирскали, в обличчя пирскали, в камеру могли попирскати. Там кожна зміна була відморозка. Ну, це було просто відморозки з відморозки. Увесь час, коли ми стоїмо в камері, ми просто присідаємо, вони так на перший поверх, на другий, на перший, на другий. 500, 500, 300, 300, 500, 500, 300, 300. І ми отак от, вони вверх-вниз, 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 етаж 300, етаж 500. І ми то просто, ми ще ці не встигли присісти, вже нові. А інші сиділи на камері і спостерігали. І не дай Бог, ти там на 2 рази менше присів. Чи коли присідали братським хватом, хтось швидше, хтось нижче, почалася волна. Це просто виводили, забивали, ти що, команду не чув, ти що, умний саме, то такого плану. Вони знали, що хтось не витримає, і вони на це, і був акцент. Все, виходиш, вже знаєш, в серце вже, ти вже розумієш, на що ти йдеш. І оце саме страшніше, коли ти знаєш, на що ти йдеш, але не дати їм насолодитися цим страхом, оце було справді мистецтво. Не дати їм насолоджуватися цим страхом, тому що вони кайфували, коли хтось там аж в'їжджав так, що вони це ваша морська піхота, еліта. А от цього не дати, це було мистецтво. Водос такий був високий, він з мого зросту, такий качок був спортивної тілобудови, вів нам команди, як собакам. Просто він йде, отак хтось, хоп, стукнув. І ти повинен зреагувати на 1 стук, або там 2 стуки, чи 3 стуки, 4 стуки, чи 5, 6, і взагалі їх було 7, а потім ще й 8 були. Перший, ми повинні, здравствуйте, гражданин начальник. 2 стуки. Гражданин начальник в камере номер 20, содержится там 2 задержаних, дежурний по камері 0 Олексій Юрійович. 3 стука ми повинні були присідати. 4 стуки піка-пікачу. Повинні так піка-пікачу і прям чу це тягнути. Я так думаю, це тяжкий сад якийсь. Просто куди я потрапив. 5. Зеленський Байден Столтенберг 6. Хто не скаче, то каля, хто скаче, ми повинні в цей час скакати. І вони так дивилися, а ти чого не скачеш, що плохо скачеш? Ти що? Вибираю, от такого плану. І повинен скакати. І 7. Росія щедра душа. Коли тільки приїжджали нові, їм це розповіла, вони просто там кожну хвилину там, і так раз, а в іншу камеру 2 рази. І ти не розумієш, в твою камеру чи в іншу, і так 3 рази, 4, і там. І треба швидко зреагувати, і повинен зреагувати у всіх, хто знаходиться в камері, і всі рівненько сказати, щоб не затроїв, як вони говорять, щоб не затроїв, тому що хтось встиг сказати раніше, хтось пізніше, це зальот. Ми як собаки, ми були дійсно як пси якісь. І мені це нагадало собаку Павлова просто. І якось усіх постригли. Це ще до обіду. Швиденько всіх постригли, а нас вирішили стригти вже біля самої камери, включили автомати, щоб у нас розетки запрацювали в камері, і прямо на коридорі нас вирішили постригти. Але там стрижка – це ще один вид катівні, тому що коли одного стрижуть, іншого б'ють. І це все отак от труситься в цього діда, який стриже, у нього руки, він ці нам сечки, порези оставляє за цього. І почали спочатку мене стригти. Да, я знімаю футболку, контекст просто. Ти накачаний, ти що, качаєшся? А я вже худой, я просто висохший, у мене там десь якісь м'язи ще виділяються. Я взагалі дійсно це тримав в тонусі на всякий випадок. А заборонено ж це робити. Я сажусь, мене підстригають, а в цей час також знімаю футболку, а він майстер спорту по баскетболу, цей офіцер.
і його починають бити. В цей час я сиджу і, ну, розумієте, я сиджу в якому стані, мене стрижуть, його б'ють, я розумію, чим довше мене стрижуть, тим довше його б'ють, а наступний це вже я. Потім я встаю, там, спасибо там, самому лучшему барбершоперу Ніколаєвичу ми повинні там крикнути. Потім сідає, а мене починають так бити. Просто щоб ви розуміли, я не знаю, метрів 10, мабуть, мене так от просто били, поки я аж до стінки не доповз. А потім прибігають і переводять в карцер піді мною. І я дивлюсь, думаю, йо-моє, блін, ну це мій дійсно товариш за весь полон. Це такий товариш, з яким я просто, я не знаю, я в вогонь і в воду. І потім прибігають відразу за мною. І мене виходить, що закидують у карцер номер 1. І я заходжу в карцер після тієї камери, де я все вимив. Мене камера називала Євролюкс. Камера не просто камера, а камера Євролюкс. А за люкс треба платити. І мене вбили не за того, що в мене була якось не знали до чого, а за того, що я в люксі живу, треба платити. І мене переводять в карцер, де такий слой просто плаває фекалій, там майже всі 100% просто все було в плісні. Я вже тоді розумів, що це туберкульоз, мені просто гарантований. Ці фекалії, цей запах, це неможливо, просто неможливо. І при всьому цьому я зайшов і постійно капала вода. Постійно. Воно вже з самого початку вже почало, просто вже навантаження на мозок таке йшло. Там квадратик менше, можливо, як стілець оцей. Отак можна ставити все. Тут нари, там очко, тут рукомийник, там туалет, дирка така. І справа стілець. І столик був прибиті всі. За мною була ця яма вигрібна, звідки це все викачувалось. І тут всі, хто сходить в СІЗО з 20 камер в туалет, просто все у мене там витікало. От хтось сходить, воно витікало. Потім воно так всідалося, і такий, як наліт чорнозема такий залишався. Були два таких УФСІНовця, які вони мене перевели в карцер. Вони мене били за те, що в мене знайшли кусочок мила, який мені ще видали ще в самому початку, коли я його дуже-дуже так бережно до нього відносився, щоб чистити зуби їм. І вони мене виводили кожного дня, просто били до такої, били, оце їх рекорд, вони посадили, 2,5 години мене били. Вже і спецназ за мене там вступався. Я просто вже лежачи вдавав, що я просто без свідомості. Але в цей час я чув, як один каже, я вже втомився його бити, у мене передпліччя вже забилося. А інший каже, так давай я буду. Коли мене привели і закинули знову в карцері, і вони мене, що так воняє тут постійно, ти що, не смиваєш там, 2 минуты, чтобы у тебя ландышами все пахло. И то мыло, чтобы у тебя не было. І я повинен був цим милом все вимити, увесь пол. А він взагалі не може пахнути, тому що там плаває. Як це? Коли ми потрапили в карцер, нам взагалі обмежили настільки їди, що просто вмирав. Він просив, і я також. Я просив постійно їди. Нам давали 2 ложки і кусок хліба. Я тільки поїв 2 ложки, кусок хліба. І в цей час у мене просто вже почав отак колотило. Це відчуття треба передати. Починає просто отак от холодом покриватися все лице, особливо потилиця. Просто холод йде по потилиці, і так починають закатуватися очі, отак опускають. Це я тільки поїв, і отак от починають очі починають опускатися. І я в цей час думаю, мамочка, я не доживу. Я отак от падав від куска хліба, і в мене соплі йшли. Просто йшли. Насморк був від куска хліба. Просто в мене не було в організму вже навіть сили якоїсь з'їсти той кусок хліба. Йду, а там так бетон в цьому дворику. І бетон десь так, і між ним трава інколи росла, і черв'як. Такий великий длинний черв'як. Обдертий, покоцаний в синяках, весь в цій побілці, я просто і цей черв'як. Я його бросаю до рота і чую, як йдуть мене вже виймати з цього провулкового дворику до карцеру. А мені ж треба доклад зробити, як тільки відкривається дворик. Я бросаю цього черв'яка до рота, приходжу в камеру,
І мені щось кажуть, щоб ландишами знову там пахло, ми зараз повернемося, там, ну, ми тут повернемося. І я, щоб цього черв'яка зараз, щоб посмакувати, я його в тряпочку для пола кладу і завертаю його біля бачка, який весь час капав. І коли мене вивели, побили після цього, я ж все ж чекав на адреналіні, я забувся за нього взагалі, зовсім забувся. А потім, коли я вже прибирав, я цю тряпку інколи викручував, яка була біля бачка, бо вона весь час капала, вона там весь час води. Я так зробив таку, як русло для канавки, щоб вона стікала прямо в бачко, а не туди на пол. І я, мабуть, аж через тиждень викручую цю тряпку, а там таких виводок черв'яків, і вони таких маленьких, їх багато. Це черв'як, а черв'як то взагалі такий, якийсь виснажений, вже такий посохший. Я з'їв цей виводок і ще вирішив його залишити, щоб він ще один виводок зробив, але в той же вечір я вже просто розумів, що мені треба його з'їсти, але я вже не можу. Я не можу знати, коли він вже там, і я його все одно з'їв. Якоїсь ситості взагалі ніякої не дало, але на підсвідомості я розумів, що це я з'їв м'ясо, якби м'ясо. І в мене, значить, сьогодні я з'їв там стільки-то калорій більше, ніж вчора. Значить, в мене, якщо вчора дожив, значить, я сьогодні, значить, я повинен дожити, і ще на завтра на півдня повинно вистачити сили. Їв я там від голоду мило хазяйственне, трішки з'їв, але в мене почало все там просто вижигати, піна пішла, просто піна йшла, і воно таке, дуже-дуже дискомфорт був в шлунку. Потім я їв туалетний папір, який я все за собою тягав, ми там підмивалися, ми взагалі майже не користувалися. Потім я з'їв пасту, яка залишилася ще з попереднього до мене від одного з морпіхів. Там був тюбік з пасти, 12 років просрочений, і 30 грам, з нього аж вода текла, це вже була не паста. Я його розірвав, як зміг, і оце ж пальцем. Просто це були такі швидкі вуглеводи, це була солодка паста, і вона мені, я розумів, що вона мені дасть якоїсь хоча б ситості до ранку. І там я випрацював собі план, треба зупиняти шлунок. Якщо людина нормально п'є воду і запускає шлунок, то я зрозумів, що мені треба все робити навпаки. Щора я почав вистежувати ще з 20-ї камери, яка була якраз над карцерами. Вона бігала там по коридору, спускали, але до мене в карцер жодного разу вона не спускалася. Я як тільки її там не заманював, але навіть крошки хліба я жалкував. Я сам їх з'їдав отак, по крошці, там прямо отак стирав, і мені самому потрібно було. Як бути в крису, я розумів, що навіть сил мені не хватить її задушити, тому що в мене постійні судороги були на пальцях. Там був цвях, біля прямо цього очка, при вході був цвях, він прямо в фекаліях отак був. Це було 2-3 жовтня, а в початку грудня, десь на початку в середині, прийшли до мене в ФСБ. Цей день був такий, що холодно. Я, щоб вижити в карцері, знімав нижню простинь. Кидав собі так на груді, ззади заводив, стягував живіт, тому що я важив 62 кг. І отак зав'язував вузлик. І це було якось, щоб тепліше було. Потім білуху і форму. І з цим я вже почав присідати, воно якось тримало тепло. Тут хоп, якраз Сіщенко був на цій зміні, і він каже: «О, наконець-то, давай перший карцер». Я становлюсь, роблю доклад, мене виводять до смотру, і вони хоп-хоп-хоп, і вони якось не знають, а потім хоп, вузол тут. Це що? Я кажу, з почки вже просквозив. Почки просквозив, понятно. Я так думаю, щось він якось так тихенько. І вони мене беруть за шию, ведуть на другий поверх напроти 20-ї камери в кімнату допиту, заводять, я бачу 6 ніг. Розумію, що тут зараз буде мене бити. Мене садять на стілець, і я їм кажу, піднімаю голову, а ці виходять. Я піднімаю голову, сидить ФСБ, як вони представили. Сидить ФСБ. Говорить, що можу тебе сказати? Я бачу, що ти тут зальотчик. А я якраз просто не виймаю цього. Я бачу,
карцер тебе посадили не просто так. Жена твоя знає, що ти в плену. Вісточка ця дійшла до неї, тому що, значить, вони зрозуміли, вони вирахували того, хто передав. Да. Ці друзі твого батька, які військовослужбовці, вони знають, що ти в полоні, але ми їх попередили, що якщо вони щось будуть за тебе якось вступатися, вони втратять все. Вони цього робити не будуть. І з Москви прийшов приказ, це мені приказ, прийшли списки, і ти один, якому є команда з Москви, тебе не обмінювати взагалі. І вони мені дають, це їх помилка, вони дають мені 4 листка, А4, і там ще 5-й був наполовину. І там були люди, всі, хто знаходиться у нас в колонії. І там я бачу, там жовтим було, помаранчевим. І я один на другому листку був один виділений сірою строчкою. Один. З усього списку. Заходжу ми в карцер, а до карцера мене заводять, зб'ють мене, тому що я за цю простень іщенкав. І закидують в карцер і кажуть, встань, стой, тільки пошевелишся. От це їхні слова. Я стою і просто зрозумів, що все. Я вирішив повісити. І тільки я встав, закинув цю петлю, я навіть вірш склав матері. Бокалы – это кружки на тюрьме, пупкарь – это надзиратель, чтобы вы понимали. Вокруг меня здесь стены, нары, древесный пол, стоят бокалы. А я стою часов 17 и жду команды пупкаря. А так хотелось жить иначе. Зеленый лук растет на даче, а я стою и жарю мясо, и рядом женщина моя. Детишки бегают по саду, и мы смеемся до упаду. И светит солнце, все как надо, и все прекрасно у меня. Дороги Бога неизвестны, душевные раны не телесные. И как нам всем теперь известно, у каждых действий есть цена. И вот стою я за решеткой и надрываю молча глотку. Но только нету в этом толку. Закончилась здесь жизнь моя. Ну что ж, судьба моя злодейка. В моей ты жизни лиходейкой затянулась я, как змейка на шее простынь у меня. Сердце в груди уже не бьется, и мама больше не смеется, когда война уже напьется круг молодых ребят. И я попрощався з мамою і вирішив повіситися. Це було буквально 2 хвилини, і я зняв простинь цю верхню, яка залишилася, зробив цю петлю. І мені потрібно було різко впасти на коліна, тому що висота була для мене недостатня. Я її тільки одів, і до мене приходить просто моя бабуся, вона остання з мого роду, хто загинув перед батьком. Це якраз мати батька. І вона просто ходить отак біля рукомийника і так каже, коли зібрався, ще рано, ти ж ще дітям подарунки на Новий рік не вибрав. А я не розумію, я вже настільки просто там в галюцинаціях, що вони побачили, що я на камеру знову пропав, він відкриває глазок, а в мене простинь там висить. Вони відкривають броньовану двері, рішотку, починають з мене знімати цей шнурок, цю простинь, і знову мене вводять до досмотру. І в цей раз він сказав підняти білуху мені, і прямо по правій почці, з якою в мене є досі проблеми, він просто почав бити палицею прямо в одну точку. А вона вже була до самої лопатки, вже просто фіолетова все. Вони відбивали мені її навмисно, він мені казав, що з однією почкою можливо жити, тобі 2 не потрібно, ти будеш все життя на таблетках. Я дуже на цю бабусю я образився, тому що вона навіть не дала мені змоги просто все це закінчити. І ніякої перспективи повернення у мене не було взагалі. І коли я став молитися, я думаю, Господи, якщо взагалі хоч 1% є того, що я звідси вийду, просто дай мені якийсь знак. І в цей час по кармяку, я пам'ятаю цю крису, оце кармяк, решотка, потім броньована двері також кармяк, і криса біжала з лівої сторони. Тобто вона якось спустилася, я навіть не бачив, як вона спустилася, тому що я вниз дивився. Я бачив вже, як вона біжить до самого кармяку і по кармяку шукає якусь крошку. І я вже як просто голодний звір, я на неї, я отак її. І оцими отак я пальцем її.
схватив. Це маленьке, взагалі маленький крисьониш. Тоді мені казався, що це крисьониш повний м'яса, а там по факту. Я його так цепляю, це так було все розраховано по хвилинах, і через цю шляпку, його лівим його боком, я через цю шляпку думав, що я його вскрою, що я хочу і виїм знутрі це м'ясо. А я просто там зірвав кусок шкури, він писав ще більше рухатись, і все, я чую, що вони вже знову побачили, що мене немає. А вони весь час за мною дивилися. І я вже чую, що вони підходять і відкривається карцер. Я бросаю цю крису до рота. Коли відкрив карцер, я стояв з крисою в роті, просто стояв півметра від решітки і нагнутий. Я не міг вимовити нічого, тому що ця криса, вона активно почала просто в мене в роті. Вона мені обдерла ньоб верхній, кінчик язика в 2 місцях порізи були. Стою, роблю доклад, а не можу, і мені говорять, ти що, доклад забув? А вони вили в цей час мені там по колінах, там по затилку, очі тримають. Там. А я не можу взагалі зорієнтуватися, мені треба її втримати, і з неї пішла кров. З неї пішла, саме з неї, тому що така густа чорна кров, така темна кров пішла. І вона почала через там це місце, де мені вирвав зуби, і він побачив, що в мене кров, там пару разів вона капнула просто на пол, він побачив це, і отак тебе лучше, заводіть його. І я вже сам заходжу в цей карцер, став, і він став і не шевелись. А я вже баланду вечірню, я вже все пропустив, але я стою, і в мене така, я не знаю, така радість була просто від того. Я вже розумів, що я їм м'ясо, причому що там шкура, там ворсинки ці між зубами вони застріють, кишки. Єдине, я навіть кості жував, я розумів, що це кальцій, це якийсь там білок знаходиться, хоча б якийсь ці костяк, але зуби я оце єдине, що зуби і то в очко я потім виплюнув. Я з'їв все, що могло, хоч якусь користь. Шкуру взагалі всю жував. І ще я її жував довго, а потім така думка, що вона вирабатує слюну, що я це довго жую. І думаю, якщо я так просто проковтну, то вона довше буде там перетравлюватися, я довше буду відчувати якісь ситість. Да. Но по факту взагалі ніякої ситості не було. По факту взагалі не було. Але на підсвідомості я думав, що якщо я сьогодні вже м'ясо поїв, і це такий кусок, то я повинен якось переграти те, що мені давали ці прості вуглеводи на баланді. Тому я думав, що до ранку я повинен дожити. І весь цей час джингабел, музика, весь час грала музика. Вона грала ще за 2 тижні до цього вона ще грала. 2 тижні просто в голові, да, весь час мені. Я навіть став, ці дні, я вже про ніякі втечі не думав, тому що я розумів, що нічого не вийде. І просто думав, що б я подарував би дружині і дітям, якщо б я повністю спав, що б я зробив би вдома, які були подарунки. І потім 28-го, мабуть, 28 чи 29, це коли нас 29, мабуть. Нас зранку, все почалося як завжди, але почали десь після 9 години, не було прогулянки, а почали виводити, називати з кожної комори, там катка на вихід. Скатка – це матрас і особисті речі, замотані отак в матрас з подушкою. І якщо ти виходиш і тримаєш цю скатку, ти розумієш, що тебе приводять в іншу камеру. Якщо ти, кажуть, бросай скатку, ти розумієш, що це все. Це вже з цієї колонії кудись в інше місце, чи, можливо, на обмін. І мене повели, знову в цей день мене повели на тапік. Тапік – це стілець. Такий же стілець, такий старий, дерев'яний і з такою на голові. Вони поролоном з водою змочують тіло і потім підключають клему. Насоски на грудь і шапочка на голову. Там два види тока, 2 види напруги. Одна така, яка сильно прям відкидає. Просто я відключався, в мене було як білий коридор. Потім вони на шатир, покурять. Вони це так, це було не якісь там 5 хвилин. Це просто вони там могли покурити
півгодини, 40 хвилин потім прийти, а я оце весь час сиджу і просто чекаю, і в мене просто колотить від страху. А бувало ток, який дуже такий, там другий режим, він просто він більш слабкий, але він постійно, воно якось ще гірше. Мені було від цього току ще гірше, тому що воно просто, і воно довго цього. Вони просто його довго, це як сильний електрошокер. І мене виводять, я її ледве передвигав ногами. Ну вони взагалі в мене вже відмовляли дуже сильно. І я ледве, і ще на мене один з цих молодих наглядачів, він ще на мене пригає, щоб я його прокатав. І я ледве йду, падаю, він мене підіймає, я знову йду, і він знову на мене застрибує. І мене доводять, і я бачу там багато спецназу в кінці коридору, якісь вже їхні начальнички поприбігали. І мене заводять в якусь кімнату, повністю заставляють роздягнутися і одягнути на себе труси не мої, а якісь такі в чужому, засохше вже було. Я от ці стоячі труси на себе вдягаю якусь кофту синю, штани були тонкі, синтетичні, і тут було 2 дирки, це вже потім я в автозаці дивився, 2 дирки, і там були такі, як сухожилля при сохші. Потім тут була рвота, кров, це все було в ці штани, і воно вже буде такі прям вонючі. І зверху якась цивільна курточка теж вонюча. Потім і мені дають ботинки, з цього стелажу дають саме ті ботинки, в яких я ходив і якось ховав свого, у мене кукла Вуда була, Шредер називався, я його збінтовував за спиною, щоб не гаяти часу, просто щоб не сходити з розуму, я отак за спиною, так зробив собі куклу, з якою розмовляв. Це буквально за тиждень до обміну я її зробив. І він був, при шмоні його сховав в ботинок, бо я розумів, що в камері знайдуть. І мені дають саме цей ботинок, де цей Шредер. І я з ним, я навіть сумок з ним приїхав. І потім мене заводять в кімнату для допиту, я підіймаю голову, я бачу вже ті хлопців, яких готують. Ніхто не знає куди. Нам сказали на розстріл. Я там знайомих з Курська зустрів, нас привозять в Україну, просто так в полі, в якомусь навіть КПП не було, нас привозять, і ми виходимо, нам там їжу, нам ці дитячі малюнки, це дійсно приємно. Дитячі малюнки, я досі всю свою реабілітацію я взагалі ввожу ці малюнки з собою вже 10 місяців. І нам малюнки, там якісь яблука, там йогурти, а ти боїшся все їсти, ти навіть не сприймає організм цю їду. Але це так смачно, і ми їдемо, нас садять в автобус, ми доїжджаємо до Сум, а Суми темні, нічого не світиться. Нас в якусь гарну лікарню привозять. Мене тоді хірург побачив, а у мене такі ноги просто, як у слона, і такі дирки. І він каже, його на інвалідну коляску. А я кажу, да я сам можу ще, я сам хожу. Як ти? Ти сам не можеш. Привозять мене на рентгени, я знімаю, а у мене розслаються ноги, просто розслаються, дирки в ногах. І я отакий худий, отакі ноги. Просто як гній тече. Він, ти знаєш, ти знаєш, що це з тобою? Я говорю, да, це, мабуть, вітамінів не вистачає. Він каже, ти в холоді був. Це метод катувань, саме німці ще видумали. Це холодом, коли поступово ноги починають розслоюватися за рахунок холоду, вони починають, як 3D-модель становиться ноги. І зранку ще я домовився з охоронцем, щоб приїхала моя сім'я, і я їх побачив, брат, дружина і товариш, який мене витягував з полону. Вони приїхали, я бачу, син мене взагалі не впізнає. Син було 3 роки, зараз 5, він взагалі мене не впізнає, а донька впізнала, але просто боїться, від мене вонючий. Я в душ пішов, у мене почали ноги розбухати від теплої води. Тоді в мене ще ноги ходили, я худий. Всі плакали, ніхто не вірив, що мене взагалі колись набрали, що я в Україні, дружина, там, скажу, з таким не шуткують. Вона взагалі не вірила, що
що мене обміняли. А коли я вже сам набрав, вона вже повірила, вони приїхали на ранок. І я їх провів, і коли вони від мене поїхали, і коли я вже підіймався до себе на поверх, я не дійшов буквально метр. Хлопці, очевидці, є багато, хто бачив, ми просто відмовили ноги. Я не дійшов до своєї кімнати. Просто відмовили ноги. На початок війни у мене було 1,93 м зріст. Це точно знаю, я просто весь час слідкував за цим. І вага була 98, на війні було вже 100 кілограмів стабільно, а вийшов з полону 62 кілограми і зріст був 1,86 м. Зала, в якій я виріс, в якій я займався разом зі своїм молодшим братом. Тут ще була одна людина, яка мені, можна сказати, я її ставлю прямо на рівень зі своїм батьком. Це Сидоренко Юрій Віталійович. Заслужений тренер України з кікбоксингу, це мій тренер, мого брата і ще багатьох хлопців, які зараз боронять Україну. Батько мене спочатку відвів на карате в 6 років. Потім я прийшов на рукопашний бій, і потім я вже прийшов сюди, і тут просто вже сформували мене. Я був багаторазовим чемпіоном України і виборював Кубок України, Кубок СНГ. Чемпіоном СНГ з елітних боїв я став у 2013 році. Професійно перестав займатися в 21 рік, навіть 22, там більше. Я вже був одружений, у мене вже була донька. Але з того часу я долучився почав працювати у сфері, яка все одно передбачала те, що ти повинен бути в дуже високому тонусі спортивному, інтелектуальному. Я був бодігардом в Австрії і поза границями. Лікарі зафіксували, струс мозку, зафіксували у мене турецьке сідло, черепи головного мозку. Я так розумію, що це як гематома була в мозку, але без трепанації ми обійшлися. Переломаний ніс, переломана щелепа, переломані пальці, деякі навіть в 2 місцях, переломані 2 ключиці, права лопатка, вона так випирала. І потім консолідовані переломи хребта в 3 місцях, копчик зламали за день десь чи за 2 до обміну. Ребра зломані, позростали. Травма грудної клітини, забої усіх органів. У мене ж контузія, вона була не пролікована взагалі. І їх було 6. За весь час війни їх було 6. 16 лікарень я пройшов. Я ще повністю не відновився. Мені ще потрібно доробити операцію на щелепі, ще одну, щоб потім тільки вставити зуби, які мені там вирвали. Є просто пошкодження, які вже я не зможу виправити. Це просто з цим постійно треба жити і постійно треба приділяти цьому увагу, і це дуже тяжко. Мені сказали лікарі, що басейн і велосипеди – це мої друзі зараз на все життя. Зараз я розумію, що зараз я не можу на такому рівні займатися, але у мене є велика мотивація, це мої дітки. Є думки, що, можливо, дітей потрібно якісь свої знання передати. А щоб їм передавати знання, я особисто не таку думку, що я буду просто сидіти такий товстий і когось тренувати, це мені здається, що треба своїм прикладом. Так я робив все життя і для дітей, і навіть для хлопців тут з району багатьом. І думаю, що мені треба себе зараз відновити, щоб бути прикладом, тому що наші хлопці, які з цього залу, їх залишилось не так багато. Хлопці, які з цього спортзалу, всі також служать. І бачите, зал пустий. Тому мені дуже прикро, коли моя дружина привела сина, нема кому тренувати. Зараз я вважаю і хочу зайнятися реабілітацією військових. Це мені на зараз здається, що це та мета, за рахунок якої я зможу потім дійсно відчувати себе реалізованим, що я допомагаю чимось. А я розумію, що хлопці повертаються звідти, і я вже маю навички відновлення на собі, на прикладі цього. І ще я побачив в Латвії
та й не тільки в Латвії, ще в Україні, коли хлопці, які повертаються звідти, з нуля, і вони просто лікарів не сприймають, реабілітологів, якщо вони не були там і взагалі не мають ніякого військового досвіду. Але якщо я буду працювати з хлопцями з полону, то я думаю, що я зможу вже з ними бути якось. Я розумію їхні проблеми, я був на їхньому місці. І, можливо, свої навички, свої знання і ще свої зв'язки, які я вже напрацював, з якими в мене склалися гарні відносини, я зможу якось вкласти для допомоги. Хлопці, які зі мною були в полоні, з першого дня я вже навіть, щоб ви розуміли, перші дні – це коли ти взагалі не можеш навіть сконцентруватися, ти не розумієш, де ти знаходишся, але вже з першого дня я вже зробив список цих хлопців, яким була в мене мета і є досі допомогти. На даний час всього 10 людям я допоміг вийти через їх матерів. Там я розповів, де вони знаходяться, розповів, в яких умовах саме структурам, які займаються цим. І навіть підняв міжнародні там ООН, все, що можу, все я зроблю. Але якось так склалося, що обміни не виходять на тих людей, які дійсно в тяжкому там стані. І мене це і турбує, тому що досі зі сном у мене є проблеми, і ці хлопці мені досі сняться. І я не зможу нормально поки що жити, поки я знаю, що там за стінках хтось помирає. От поки не повернеться, я не відчуваю якоїсь радості взагалі до життя. От я чесно кажу, радості до життя не відчуваю взагалі. Я зараз працюю, щоб звільнити хлопців з полону, і у мене вже увесь план після полону, вже все розплановано, як я їм допоможу. 12 людей на даний час, ті, які прямо дуже мені близькі, прям дуже. Всіх інших я поназивав фамілії, імена і розповів, в яких вони умовах. І мені дуже прикро, коли я спитаю, а ви щось робите, вони у нас безвісти зниклі. А я кажу, що вони там, я їх особисто бачив. Вони у нас безвісти зникли. І це просто, оце мене шокує. Тому я і вважаю, що я повинен піти в запас, щоб, можливо, я в цивільному, коли я не буду там, бажаю здоров'я, пане полковник, там, буду вирішувати ці питання своїм шляхом, своїми якимись зв'язками. Я завжди такий реаліст у всьому, і я розумію, що якщо дивитися об'єктивно, це повинно бути зафіксовано. От воно зафіксовано, значить це було. Але я знаю, що є таке ще поняття карми. Можливо, і я також буду чиєюсь кармою. Я відчуваю це, відчуваю просто, що багато кого я ще зустріну. І світ тісний. Зараз ми вороги, а післязавтра у мене буде змога, можливо, туди поїхати і особисто, я не знаю, буду виплачувати репарації, особисто побачити, подивитися в очі тим, хто з мене знущався. Я таку зневагу відчуваю, просто зневагу. Мені хочеться, особисто мені, щоб ці люди щоб вони це відпрацювали. І відпрацювали так, щоб їхні нащадки просто боялися взагалі це повторювати. І я знаю план, як це зробити. Якщо оце вже закритий етап для мене все, це я сприймаю як сухі факти. І я для себе також з цим, я сказав, що це сухі факти, це не повинен бути такий тягар всього життя. І хочу все зробити для того, щоб це по відношенню до інших не повторювалося.